Це кіт. Він приїхав з Херсону. Звати Борис. Да, хазяйка знімає тут жильё. І одна із Боже, требувань. Хазяїн жилья, щоб він не царапав мебель. Тому він приїхав до нас на підрізання когтів. І зараз ми ще будемо з хазяйкою розмовляти про те, що його треба каструвати. Котика Бориса з деокупованого Херсона вивезла його власниця Наталія. Жінка говорить, вимушена була поїхати з рідного міста через небезпеку. Тваринку залишити не могла. Ми з Херсона, самого Херсона, ми були під окупацією дуже довго, да, приїхали сюди, тому що там дуже бомблять, дуже страшно, дуже велике руйнування, постійні обстріли зранку до ночі, і тому вирішили переїхати в Миколаїв тимчасово. До ветеринара Наталія звернулася з проханням обрізати кігті коту. Утім, лікарка порекомендувала зробити кастрацію за безкоштовною програмою. Котику ми перенесли дорогу нормально, але це чужа квартира, і просто хазяїн квартири попросив, щоб не псував меблі, тому вирішили підстригти когті коту. Безкоштовно надали, дуже дякую лікареві. Подібні операції Анна проводить безкоштовно за фінансовою допомогою закордонних донорів. Одну із програм безкоштовного кастрування та стерилізації оплачує Анна Куркуріна, розповідає лікарка. У нас тут повний спектр ветеринарних послуг, починаючи від терапії, осмотрів, призначення лікування і закінчуючи операціями. Тобто ми не збираємо тільки переломи кісток, все остальне, все решта ми робимо. А звернутися може до нас хто завгодно. Існує декілька програм по безкоштовній стерилізації, кастрації і лікуванню домашніх тварин. Одну із програм оплачує Анна Куркуріна. А ще дівчата, які працюють, вони создали фонд, який називається Monami. І якщо ми бачимо, що людина не в змозі сама сплатити за операцію чи за лікування тварин, то лікування проводиться також безкоштовно. Спонсори з Литви оплатили близько 30 стерилізацій котів та собак миколаївців. В день лікарка робить до 10 операцій. Зараз робота ускладнюється щоденним відключенням світла. Бачите, там фонарик висить. Якщо світло виключається в період операції, тобто працюємо за допомогою там інших істочників світла. Але ми намагаємося призначати операції на коли світло є. Але всяке буває. Миколаєвець Сергій приніс кота на кастрування. Чоловік розповідає, це тварина доньки. Утім, зараз доглядає за нею він. Кот треба робити кастрацію, тому що починає гуляти. Гуляти, а не там. Так котик. Взагалі, це моя доця, вона виїхала за кордон. В общем, цей котик у мене буквально таки тиждень. Лікарка робить безкоштовні операції як домашнім тваринам, так і вуличним, співпрацюючи з волонтеркою Анною Куркуріною. Миколаївці, у яких нема змоги заплатити за лікування своїх котів чи собак, можуть звернутися за безоплатною допомогою, розповідає Анна Полянська. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.